Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус не звільнятиме своїх найкращих офіцерів, незалежно від того, чи зробили вони помилку на тлі скандалу з перехопленою і злитою розмовою про Таурус. Я нагадаю, що напередодні міністр зустрівся з провідними офіцерами Бундесверу після ось спеціального засідання з питань оборони. А вчора вже Пісторіус заявив, що інспектор Інго Герхардс був другим з 4 офіцерів, які приєдналися до розмови, використовуючи незахищену лінію зв'язку. Однак, за його словами, обговорення будь-яких наслідків поки що все ще передчасне, оскільки триває подальше розслідування. Але очільник німецького Міноборони заявив наступне. Я не хочу потрапити на гачок Путіна і звільнити моїх найкращих офіцерів, незалежно від того, чи зробили вони помилку чи ні. І, за його словами, це було б те, чого Путін очікує. Власне, про це говорили російські пропагандисти, але не так сталося, як гадалося. А я ж, до речі, також вам нагадаю, що у Міноборони Німеччини підтвердили факт перехоплення розмови та зазначили, що це теж гібридна атака з метою дезінформації. Ну і ще сьогодні стало відомо, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус скептично таки ставиться до ідеї міністра закордонних справ Великої Британії, а власне Девіда Кемерона, про круговий обмін ракет. А власне мова йде про Таурус і Шторм Шедоу. Так, відповідаючи на запитання, чи є це відповідним рішенням для дебатів щодо Таурус, про яке і ми говорили, Пісторіус сказав: "Я так не думаю". Ну, поки не думає, хто його знає, як воно буде завтра. Я просто нагадаю, що напередодні глава МЗС Британії Девід Кемерон заявив, що Велика Британія, власне, готова допомогти Німеччині, щоб подолати розбіжності та надати таки нарешті Україні далекобійні ракети Таурус. І, як пояснив Кемерон, Лондон навіть припускає можливий кільцевий обмін. Наприклад, Німеччина передасть Британії ракети Таурус, а Лондон надасть Україні додаткові ракети Шторм Шедоу. Але, звісно, ці дискусії поки що тривають, тому будемо дивитися, як розгортатимуться події далі, бо поки що Берлін, поки що все ще виступає проти. Ми бачимо також, що і Україна, і інші наші союзники, вони таки закликають канцлера Німеччини Олафа Шольца ухвалити це рішення. А можливо, найближчим часом ми його таки побачимо. Принаймні, хотілося б сподіватися на це. І знаєте, також маємо зараз ще таку інформацію. Бачите, цікаво і динамічно розгортаються події зараз не тільки в Білгородській та Курській області, а й у великих містах Росії. Зокрема, на Болотах дійсно насичений вівторок, адже повідомляється, що зараз одразу у кількох містах на Росії, власне, а це у Москві, Петербурзі, Єкатеринбурзі, Нижньому Новгороді та Ульяновську, відбуваються обшуки у місцевих художників. Вони можуть бути пов'язані зі справою про державну зраду, яку порушили проти колишнього видавця «Медіазони» Петра Верзілова. І зараз відбуваються обшуки, зокрема у Санкт-Петербурзі. Співробітники ФСБ прийшли до художниці Катрін Ненашевої та її подруги Наташі Четверіо. У їхній квартирі провели обшук, після чого, власне, Ненашеву відвезли на допит на машині без номерів. А от Четверіо, яку на допит не забрали, сказала, що Ненашева є свідком у справі про державну зраду. Тим часом у Єкатеринбурзі після обшуку забрали на допит художника Іллю Мозги, а у Нижньому Новгороді художника Артема Філатова. Тим часом в Ульяновську забрали на допит художника Єгора Холтова. У нього також вилучили картини та системний блок його домашнього комп'ютера. І також повідомляється, що нині відбувається обшук і у матері Петра Верзілова. Частина обшуків санкціонована Лефортовським судом Москви в межах розслідування справи за статтею про державну зраду. Нагадаю, що російські силовики вважають, що Верзілов створив реальну загрозу формування у громадян Росії помилкової думки про цілі та завдання спеціальної військової операції.